15 точок із 18 тисяч торгових об'єктів. Така кількість павільйонів постраждала від зливи на торговельному центрі Барабашово. Навіть рекордна вода, а за неділю у місті випало 42 міліметри опадів, не змогла завдати серйозної шкоди підприємцям. Тож робота тут минула без зупинок. Катастрофічного нічого не відбувалося. Торговий центр як працював, так і працює. І навіть во время непогоди він продовжував працювати в звичайному режимі. Без підтоплень на теренах ТЦ не обійшлося, адже один із найбільших ринків Європи географічно розташований у низині. Проте Барабашово завдяки роботі на випередження максимально застрахувало підприємців від ризиків ймовірних надзвичайних подій. Йдеться як про пожежі, так і такі зливи. У першому випадку працює власна добровільна пожежна бригада, у другому – технічно-експлуатаційна служба. Але в неділю вони працювали спільно. Були задіяні всі служби підприємства. В першу чергу хочу сказати, що це стало можливим благодаря слаженій командній роботі наших професіоналів. Работали специалисты по отводу воды в наиболее проблемных местах, где вода, естественно, скапливалась, откачивали воду. Да, был сильный ветер, срывало тенты, гнуло металл. Работала команда технических специалистов, которые экстренно и очень профессионально устраняли все эти вещи, которые происходили. Фахівці торговельного центру інформують, каналізаційні колодязі змогли справитися з обсягом води завдяки тому, що інженерні комунікації чистять тут двічі на рік. Також важливо, що при зведенні павільйонів фундамент споруд проєктують надливнівкою. І це при підйомі води не дає підтопити товар. В адміністрації ТЦ наголошують, усі, хто постраждали від стихії, отримають допомогу. Мы, естественно, как ответственные представители администрации, идем людям навстречу и пытаемся помочь. Какие условия? Естественно, условия обговариваются отдельно, конкретно с каждым пострадавшим. В любом случае, мы не остаемся в стороне, мы идем навстречу, помогаем людям. Виправлять же поодинокі наслідки зливу та вітру на торговельному центрі Барабашово протягом 2-3 днів. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.